Івану Матвійовичу зателефонували та представилися банківськими працівниками. Чоловік почув одну з найбільш розповсюджених вигадок шахраїв і на свою біду повірив. Ваші гроші заблоковані. І щоб їх розблокувати, вам негайно треба позвонити нам. Сказали, переверніть на другу сторону і сказали, там є маленькі написані три цифри. Але я сказав, я їх не бачу. Потім я взяв очки і, я не знав, що цього не можна говорити. І я, це сказав. Щойно розмова закінчилася, 60-річний чоловік отримав смс про те, що з його картки зняли всі гроші, а це 50 тисяч гривень. Це гроші були перераховані державною обласною адміністрацією, районною державною адміністрацією, так як ми з цим 1 січня загинув. Донька одразу ж заблокувала картку, але було вже пізно. Зараз у поліції відстежують шахраїв, що не погребували обманути батька, що втратив в АТО сина. Правоохоронці вкотре просять українців не довіряти подібним телефонним дзвінкам. Правоохоронці знову застерігають громадян. За жодних обставин не слід надавати конфіденційну інформацію про свої фінансові документи. Лише почувши, що вас просять назвати код доступу до карти, вам слід негайно перервати розмову і покласти слухавку. Так діють виключно шахраї. Аферу кваліфікують за ознаками статті «Шахрайство». Якщо ви отримали схожий дзвінок, повідомте про це банк.